Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Останні зимові змагання наших легкоатлетів, досягнення представників Сумщини на чемпіонаті світу і юніорському чемпіонаті Європи з біатлону. Переможне повернення у ринг Тараса Шелестюка після тривалої ледь не дворічної перерви. Вдалий виступ представниці Сумської кінно-спортивної школи Дар'ї Боровик на етапі розіграшу Кубка світу з виїздки. Поразки волейболістів ШВСМ СумДУ у виїзних матчах проти чинного чемпіона України – і ціла низка футзальних поєдинків за участі команд Сумщини. От про що, і звичайно ж не лише про це, піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Новоспечений зимовий чемпіон України зі штовхання ядра, рекордсмен Сумщини у цьому виді легкої атлетики, як на змаганнях «Просто неба», так і під дахом Ігор Мусієнко, 9 березня у словацькому Шаморині у складі національної збірної взяв участь у розіграші Кубка Європи з метань. Змагання ці проводилися «Просто неба». Вихованець Дмитра Корнієнка змагався у групі «Б» і у шостій заключній спробі штовхнув ядро на 19 метрів 30 сантиметрів, на 2 сантиметри випередивши представника Боснії та Герцеговини Кемаля Мешича. Додам, що з таким результатом він став би 7-м у елітній групі «А», де змагалися 10 кращих атлетів Європи і переможцем у якій з особистим рекордом 20 метрів 97 сантиметрів став португалець Франсішку Белу. Тим часом турецький Істанбул прийняв учасників матчевої зустрічі юнацьких збірних команд легкоатлетів України, Білорусі, Франції, Казахстану і Туреччини. Чемпіон України 2019 року серед юнаків у короткому спринті Олександр Грінь-Зромен у бігові на 60 метрів показав четвертий результат 7,12 секунди, поступившись французу Т'єрі Премпе і турку Уймуті Уйсалу, у яких по 6,93, а також білорусу Стєпану Чеченкову, якому програв 0,10 секунди. На чемпіонаті світу з біатлону у шведському Остерсунді збірна України, за яку у змішаній естафеті разом з Артемом Примою, Дмитром Підручним бігли уродженка обласного центру Анастасія Міркушина і сумчанка Вікторія Семеренко, стала 7-ю, програвши норвежцям майже 2,5 хвилини. У спринті Міркушина 29-та, гонку переслідування завершила 15-ю, а у індивідуальній гонці замкнула чільну десятку, тоді як Валентина Семеренко посіла відповідно 29-те, 38-те і 36-те місця. У спринті чоловіків наші земляки Руслан Каленко і Артем Тищенко на скромних 42-му і 81-му місцях. Глухівчанка Ганна Кривонос на юніорському чемпіонаті Європи з біатлону у норвезькому Шушені у гонці переслідування зупинилася за 2 кроки від омріяного п'єдесталу пошани. На другому вогневому рубежі вона схибила двічі, а це 2 хвилини штрафу, у підсумку програвши переможниці менше хвилини. Теж 5-те місце посіла українська команда разом з Кривонос на першому і сумчанином Богданом Цимбалом на заключному етапі у змішаній естафеті, відставши від переможців росіян менш ніж на 2,5 хвилини. Цимбал, до речі, у гонці переслідування, стартувавши 17-тим, відіграв у суперників одразу 11 позицій, посівши у підсумку 6-те місце. Чемпіон світу з боксу 2011 року і бронзовий призер Лондонської олімпіади Тарас Шелестюк після тривалої паузи, викликаної зміною промоутера і небажанням зірок професійного боксу виходити з ним у ринг, 9 березня святкував перемогу над колишнім претендентом на чемпіонський титул у цій вазі мексиканцем Мартіном Анхелем Мартінесом, в активі якого було 16 перемог у 18 боях і 12 з яких він здобув достроково. Бій відбувся у Каліфорнії у рамках боксерського шоу «Night of Champions». Шелестюк погіршив статистику свого суперника, вигравши у нього 8-раундовий бій за очками. Додам, що свій попередній поєдинок Тарас провів аж у липні 2017 року, коли технічним нокаутом переміг іншого мексиканця Хесуса Альвареса Родрігеса. Вісімнадцятирічна студентка Сумського національного аграрного університету Діана Боровик, яка представляє Сумську кінно-спортивну школу у Жашкові на Черкащині, на одному з кращих кінних комплексів України, взяла участь у міжнародних змаганнях етап розіграшу Кубка світу з виїздки. Сумщина, до речі, вперше була представлена на змаганнях такого рівня, які відбулися впродовж 2 перших березневих уікендів. У категорії «Юнаки» Боровик разом з 7-річною «Бебі Роял» змагалися з дюжиною конкурентів з України і Швеції, і дебютні для цього дуету змагання завершилися вельми успішно. У першому турі сумчанка показала результат 61% зі 100 можливих, а у другому додала до нього ще 4%, посівши 5-те місце. І додам, що фінансові проблеми для участі Діани Боровик у цих змаганнях власним коштом вирішив президент Федерації кінного спорту Сумської області Микола Аліфанов. Бронзовий призер Всесвітньої універсіади 2017 року в Тайбеї аспірант Сумського державного університету Андрій Колесник на півночі Африки відзначився на міжнародному турнірі дзюдоїстів Гран-прі Маракеш, участь у якому взяло 440 атлетів з 67 країн світу. Змагаючись у ваговій категорії понад 100 кілограмів, він у першій сутичці переміг одного з господарів татамі Ель-Мехді Ель-Хадара, після чого змусив капітулювати тунісця Файселя Джабалаха. Далі Колесник виграв у словенця Енея Марініча, а у напівфіналі був зупинений майбутнім переможцем Свеном Хейнле з Німеччини, поділивши у підсумку 3-те місце з невдахою іншого напівфіналу румуном Владутом Сімонеско. Двома виїзними поразками від чинного чемпіона України львівського Баркома Кажани завершили регулярний національний чемпіонат волейболісти Сумської ШВСМ «Сумдеу». Перший матч команда Володимира Бабкова і Дениса Зуя програла в суху. Втім, у третій партії львів'яни схилили шальки терезів на свій бік лише на тайбрейку 26-24. Повторний поєдинок сумчани почали з локальної перемоги 25-23, але господарі швидко оговталися від незапланованої поразки і виграли 3 наступні сети на 16, 18 і 21 очко. Тож, за підсумками регулярного чемпіонату України, ШВСМ «Сумдеу» на 6-му місці з 21 очком, здобувши 7 перемог і зазнавши 21 поразки. Суперником сумчан у матчах плей-офф буде третя команда Суперліги МХП «Вінниця», актив якої утричі кращий – 61 очко після 21 перемоги і 7 поразок. Розпочавши боротьбу за Кубок України з гандболу на стадії 1/8 фіналу, жіноча команда Сумського державного університету одразу ж її і припинила. У 2 матчах з Тернопільським економ-університетом, які за домовленістю сторін відбулися в Сумах, наші дівчата двічі поступилися суперницям. І якщо перший матч тернопільчанки виграли з перевагою у 2 м'ячі 33-31, то повторна зустріч завершилася зі значно більшою різницею у рахунку – 40-33 на користь економ-університету. Спортивний комплекс столичного КПІ імені Ігоря Сікорського прийняв матчі групового турніру чемпіонату студентської баскетбольної ліги України. Команда «Сумдеу» виграла у баскетболістів Київського національного торгово-економічного університету 76-73. З різницею у 20 очок 64-84 поступилися команді Черкаського національного університету і з рахунком 87-62 здолала спротив господарів турніру, ставши 3-ю у дивізіоні «Центр». У домашньому матчі 15-го туру першості України з футзалу сумський футцентр «Сумдеу» 9 березня приймав лідера першої ліги Івано-Франківську «Візавторму». Зустрічалися формальні і потенційні лідери турнірної таблиці, яких розділяло 7 очок при 3 матчах у запасі у сумчан. Господарі двічі відігравалися, але за рахунку 2-2 дабл-пенальті у виконанні Кушецького на 39-й хвилині приніс івано-франківцям 12-ту перемогу у сезоні, а сумчани зазнали першої поразки. Роменський рятувальник у цьому турі записав до активу технічну перемогу над харківською «Коброю», яка знялася з розіграшу. У 16-му турі футцентр «Сумдеу», який на 3-му місці з 27 очками, здобути технічну перемогу над «Коброю», а рятувальник, у якого 20 очок і 6-та позиція в турнірній таблиці, на виїзді гратиме проти Івано-Франківського «Урагана-2». Наприкінці березня Івано-Франківськ прийматиме фінал 4 розіграшу Кубка України з футзалу. Таке рішення ухвалила президія Асоціації футзалу України на своєму засіданні 5 березня. 29 березня у першому напівфіналі зустрінуться місцевий «Ураган» і сумський футцентр «Сумдеу». У другому стосунки з'ясують херсонський «Продексім» і «Титан» з Покровського. Фінал кубкового турніру і матч за 3-те місце відбудуться 30 березня. Сумський «Лекс ВСК Сумбуд» з виїзної поразки 6-8 почав з'ясування стосунків із Сєвєродонецьким «Щитом» у 2 матчах 1/8 фіналу першості України з футзалу у 2-й лізі. Наступної суботи, 16 березня, стане відомо, зі щитом чи на щиті завершить це протистояння наша команда і хто ж стане учасником чвертьфіналу у плей-офф другої ліги. Чинний чемпіон України з футзалу серед студентів команда Харківського національного університету імені Каразіна з перевагою у один м'яч 4-3 переграла студентів СумДУ у виїзному для них матчі 5-го туру студентського чемпіонату України. Чинні чемпіони з 13 очками одноосібно очолюють турнірну таблицю групи, СумДУ з 8 очками на другому, а студенти СумДПУ імені Макаренка на третьому місці, відстаючи від них на очко. Саме у дербі земляків у заключному турі, який відбудеться у четвер, 14 березня, і з'ясується, хто ж з двох сумських команд стане учасником плей-офф з другої позиції після харків'ян. Перебіг подій на фінішній прямій зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини свідчить про те, що інтрига жива у всіх без винятку трьох лігах і найцікавіше ще попереду. Так, у стартовому матчі 12-го туру в Суперлізі Сумихімпром СДПУ після обміну голами у матчі першого кола і поразки 2-4 у поєдинку другого спромігся порадувати своїх наставників розгромом дублерів футцентра СумДУ з рахунком 5-1. Пропустивши двічі вже до завершення 5-ї хвилини, підопічні Віталія Катериніна так і не змогли оговтатися до завершення зустрічі. Одноосібний лідер і одноосібний аутсайдер Суперліги, рятувальник і компсервіс зустрілися на паркеті легкоатлетичного манежу минулої суботи, аби з'ясувати, а чи були дві попередні перемоги роменчан 7-5 і 5-3 закономірними і чи спроможні Олексій Тюрін з друзями на несподіванку у третій зустрічі поточного зимового сезону, не говорячи вже про сенсацію. Адже на початок звітного поєдинку у активі комп'ютерників була лише одна перемога, тоді як у пасиві рятувальника лише одна поразка. З огляду на підсумковий рахунок матчу відзначу, що перший тайм завершився доволі скромненько. Дублем на 13-й і 19-й хвилинах зустрічі відзначився Валерій Гайван. Один м'яч на 14-й хвилині у ворота компсервіса провів Станіслав Носок. А от у другій половині матчу глядачі стали свідками справжньої гольової феєрії. Спочатку завдяки зусиллям Віталія Радченка і Дмитра Лойка рахунок, мов у відомій пісні, стає непристойним 5-0. На 37-й Ігор Мащенко рятує команду від ганьби з сухим програшем, а згодом він же вдруге змушує роменчан починати з центру. Відповідь на це зухвальство була напрочуд потужною. Починаючи з 41-ї хвилини, рятувальник 5 разів святкував голи, авторами яких на 41-й і 48-й хвилинах стали Сергій Бабинін, а на 44-й, 46-й і 50-й Володимир Чухненко, який завдяки цьому хет-трику підняв планку свого голеадорського доробку до позначки 14 м'ячів. Саме голи Бабиніна і Чухненка були оформлені після того, як компсервіс, програючи 0-5, ризикнув продовжити матч, граючи 5 польовими з Олексієм Тюріним у ролі номінального кіпера. Що ж, не склалося з несподіванками і сенсаціями, а отже 9-та перемога рятувальника у зимовому сезоні, який повторив досягнення Сумихімпрома СДПУ, той у матчі 8-го туру, де класував Тюріна з компанією саме з таким же рахунком 10-2. За 3 тури до завершення чемпіонату АФС, незважаючи на 7-очкову перевагу роменчан над Лекс ВСК Сумбуд, саме останній не дає помирати інтризі, маючи матчі з технологією і Сумихімпромом СДПУ у запасі. Чинний зимовий чемпіон Асоціації футзалу Сумщини, я про команду Михайла Жогла, на підтвердження свого статусу, схоже, не претендує, а от за срібло може поборотися. Та й підопічні заслужених тренерів України Гладова і Кравченка свого останнього слова не сказали, хоча у 3 з 4 заключних матчів сезону зіграють з парою лідерів. Ціла низка справжніх сенсацій у матчах 12-го і 13-го турів команд вищої ліги. Суми Обленерго з рахунком 3-1 завдав поразки Сагасітас, загостривши боротьбу за бронзові нагороди. Останній реабілітувався у зустрічі 13-го туру проти СумДУ Барси, здобувши перемогу 7-3. Сніжківський Гранум, несамовито підтримуваний своєю торсидою, вперше у сезоні змусив сервіс люкс відчути гіркоту поразки, вигравши у перевізників 5-4. І це ще не все. Друга команда знизу турнірної таблиці «Інтернешнл» спромоглася не лише не забути про матч з «Динамо», а й відібрала очки у другої згори команди вищої ліги АФС 3-3, тим самим за тур до завершення сезону подарувавши чемпіонські нагороди сервіс люкс. Власне, володарі золота і срібла вже відомі, залишається дочекатися розв'язки у боротьбі за бронзу. Формальна перевага на боці Гранума, суперником якого у матчі заключного туру буде «Інтернешнл», тоді як «Сагасітас» суперничатиме з «Динамо». Якщо енергетики виграють у «Грифона» матч 12-го туру, то на бронзу теоретично претендуватимуть і вони, якщо, звичайно, Хабовцю і компанії посміхнеться «Фортуна» у заключному матчі проти «Сумдеу Барси». Чесно кажучи, сподівався на цікаве протистояння у матчі 18-го туру лідера першої ліги «Спартака» зі студентами медінституту СумДУ. Останні мали репутацію команди, яка здатна на активну протидію будь-якому супернику, незважаючи на його статус. Та сподіванням моїм виправдатися не судилося. І переможний заспів на 8-й хвилині зробив спартаківець Данило Параконний, покаравши кіпера Мединсу за незграбні дії на п'ятачку перед своїми воротами. Під завісу першого тайму другим голом у ворота студентів медінституту відзначився Сергій Чугай, холоднокровно завершивши атаку своєї команди. У душах майбутніх хірургів, офтальмологів і стоматологів жевріла надія на те, що у другому таймі їм вдасться відігратися, однак вони і не здогадувалися про те, чим завершиться цей матч. У другій 25 хвилинці у протоколі зустрічі відзначилися ледь не усі, хто того дня вийшов на майданчик у складі «Спартака». Дубль оформив Данило Параконний. Те ж саме вдалося зробити Артему Ващенку. По голу до свого активу записали Богдан Суходуб, Вадим Левченко, Рауф Ісмаїлов, а переможну для «Спартака» крапку у цьому напрочуд результативному матчі поставив Станіслав Корсун 9-0 на користь «Спартака», який здобув свою 14-ту перемогу у 16 зіграних матчах зимового сезону. У інших матчах 18-го туру першій лізі «Тріумф» у боротьбі вирвав перемогу у «Бонвояж» 3-2. Автомобіліст впевнено взяв гору над «Олімпіком» 6-1. «Форза» засмутила Путивську Ярославну 5-3, а одноосібний аутсайдер «Арсенал» святкував свою другу перемогу в чемпіонаті, скривдивши «Оріона» з рахунком 6-5. Незважаючи на те, що до завершення сезону лишилося зіграти матчі 4 турів, у підсумковій перемозі «Спартака», здається, не сумнівається вже ніхто. Тим більше, що у турі наступному одноосібний лідер гратиме з «Бонвояж», і мандрівники навряд чи створять сенсацію. Як на мене, то найбільш цікавим матчем обіцяє бути поєдинок «Тріумфа» з автомобілістом. І перемога першого, у якого ще й матч у запасі, дозволить йому змусити нервувати і «Форза», яка зустрінеться з «Арсеналом», і навіть «Агросвіта», який гратиме з «Ярославною». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину березня 2019 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Ви можете подивитись і на нашому сайті atvsumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!